Мене звати Тарас Польовий, мені 40 років є. Я вчився на художника різьби по дереву. Йшла різна розбудова різних епох, в різних стилів було і Ренесанс, і рококо, і бароко. За 50 років, що минало, ну, Львів реставрували. Таких мастерів, які займаються реставрацією, то є багато роботи, що можна так і далі продовжувати. Бо то є, по-перше, що порушили правила самої конструкції, пошкодили як карнізи, так і пошкодили працю. І відповідно, що то є спадщина ЮНЕСКО, то обов'язково треба зберігати. У 2009 році розпочалася програма по реставрації вікон, брам. Познайомилися ми з фірмою «Егіс». Ну, ми також закінчили були, і Крістос запропонувати заснувати своє щось. І в 2010 році десь заснувалася своя фірма, вже повністю я відкрився був. Найважливіше в річку в моєму житті то буде брати діти. Ну і надіюся, що мій син так само піде по моїх стопах.